Протягом минулого 2021 року в Мукачівському пологовому будинку народилися понад 2000 немовлят. В пологовому будинку народилося 2170 дітей. З них по місту Мукачеву 628, Мукачівський район 911 і з інших районів 631. Народилося в нас 31 двійня, по місту Мукачеву 13. Мукачівський район – 5, інші райони – 13. Першим у цьому році у Мукачеві народився хлопчик, а всього у ніч на 1 січня на світ з'явилося троє немовлят. У пологовому відділенні в новорічну ніч народилося троє діток. Перший хлопчик народився із села Бобовища. Друга дитинка народилася дівчинка, ну і третій хлопчик. Новонароджені малята, які народилися в новорічну ніч, почувають себе добре. На даний час вони вже виписані додому. Протягом минулого року 133 батьків скористалися послугою «Є-малятко», яку входить свідоцтво про народження, ідентифікаційний код і оформлення дитячих. На даний час прописку ми зробити не можемо, це лише можуть оформити в ЦНАПах або по місцю проживання батьків. Наразі малюки та щасливі мами почуваються добре. Працюють висококваліфіковані лікарі, акушер-гінекологи, які готові надати допомогу і в свята, і в будні дні. Тожорік «Голубого тигра» закарпатців стало ще на троє більше. Бажаємо всім новонародженим тигрятам області здоров'я!